Привіт, друзі! Сьогодні, якщо ви захочете обрати собі флісову кофту і зайдете для цього в пристойний аутдорний магазин, вас чекає дуже широкий вибір. Ви там точно зустрінете тонкий мінімалістичний фліс, фліс об'ємний і максимально теплий, безліч варіацій середнього флісу з різним дизайном, фліс з капюшоном та без, з вітрозахисними вставками, з додатковими кишенями. Зрештою, фліси з різних матеріалів, серед яких важко зорієнтуватися і зрозуміти, що потрібно саме вам. Тож ви на каналі Горгани, і в цьому відео ми розберемося, як обрати флісову кофту, щоб вона відповідала вашим потребам. Перше питання, яке варто собі поставити, для чого та в яких умовах я буду використовувати частіше всього свій фліс. Зараз ми змоделюємо кілька найпоширеніших ситуацій і дамо відповідь на питання, який фліс найкраще підійде для кожної з них. Давайте уявимо, що ми йдемо в теплу пору року в Карпати. Тепло в Карпатах загалом поняття досить швидкоплинне і нестале. Вже в травні може смажити сонце, а поруч буде лежати сніг, який місцями залишиться аж до липня. Ночі холодні, коли хмарно температура може сильно падати, може бути сильний холодний вітер, та коли палить сонце, може бути дуже і дуже спекотно. Тож нам потрібно щось універсальне. Нам цілком підійде фліс середньої товщини, наприклад, з матеріалу Polartec Classic Micro. Polartec вже більше 50 років виробляє фліси, він винайшов цей матеріал і зараз він є лідером ринку, тож його якості можна точно довіряти. Деталі, які слід врахувати. Почнемо з кишень. Кишені мають бути трошки вищі, ніж зазвичай, щоб пояс рюкзака їх не закривав. Інакше в поході кишені перестануть бути функціональними. І в такому випадку добре, якщо є нагрудна кишеня. Резинки на манжетах. Нікому не подобається, коли йому під одяг задуває холодний вітер. Сюди ж відноситься і резинка з затяжкою на подолі флісу. Хоча, якщо ми заправляємо свій фліс в штани, то вона нам не потрібна. Капюшон. Не намагайтесь замінити шапку капюшоном. Шапку раджу взяти окремо. Тонку флісову шапку. Капюшон також може заважати, якщо зверху ви надягли куртку. Також врахуйте, що багато різних додаткових елементів, такі як капюшон чи блискавки на кишенях, додають ваги. А ми не любимо ходити, зігнувшись під вагою рюкзака. Ми любимо ходити з задоволенням. Тому капюшон – це ваш суб'єктивний естетичний вибір. Вага, до речі, теж важливий критерій. Якщо хочете найлегший фліс, але не хочете поступатися теплотою, то ваш вибір – це фліс з коротким зіпером. Що ж взяти у зимовий похід? Тут значно більше варіантів. Адже вибір флісу також залежить від того, наскільки теплу білизну ви підодягли, та який ще одяг ви надягнете поверх флісу. І в цьому питанні ми б радили підходити з точки зору розумного мінімалізму. Тобто не надягати на себе все, що є, а обрати речі, які будуть давати максимальний ефект. Я маю на увазі, що термобілизна – перш за все, має гарно відводити вологу від тіла, а середній шар, тобто фліс, має зберігати тепло. Більша кількість речей не завжди допоможе, а часто і заважає. До того ж, зусиль у зимовому поході ви витрачаєте значно більше, ніж у літньому. Тому краще виберіть тонку синтетичну білизну, яка би гарно відводила вологу, а фліс оберіть середньої товщини, але такий, щоб гарно дихав. Наприклад, з таких матеріалів, як Polartec Thermal Pro чи Polartec High Loft або їх аналогів. Тут гарно підійде фліс від Salewa під назвою Nuvolo чи Ortovox Fleece Hoodie. Добре, а чи підійдуть всі ці поради для катання на лижах? Не зовсім. Справа в тому, що в поході на нас надягнута звичайна мембранка. Але якщо ми катаємося на лижах в теплій лижній курці, це вносить свої певні корективи. Також варто враховувати стиль нашого катання. Якщо ви початківець і не надто активно катаєте на підготовлених трасах, то
теплий фліс вам точно не завадить. Наприклад, Turbat Dreamer чи Dynafit Wool Thermal. А враховуючи, що ви проводите також час і на підйомнику, і попиваючи чай, то до рюкзаку з термосом варто також додати і якусь теплу жилетку. Та якщо ви катаєтесь активно і на максимумі зусиль, особливо якщо це фрірайд чи беккантрі, де до спуску треба ще дійти пішки, то вам найкраще підійде тонка фліска, яка буде максимально дихати. Наприклад, така як Salewa Paganello. Тепер давайте уявимо, що ви бігаєте чи катаєте на велосипеді у холодну пору року. Це інтенсивні фізичні навантаження, і ви віддаєте багато теплової енергії разом з парою та потом. Тому вам треба максимально дихаючий фліс, що добре би відводив вологу. Тут найкраще підійдуть тонкі фліси з вафельною структурою. Ось так вона виглядає з внутрішньої сторони. Через таку структуру вони дуже гарно дихають та зберігають певну кількість тепла. Одним словом, забезпечують дуже класну терморегуляцію під час високоінтенсивних навантажень. Найкращим прикладом буде Turbat Ilma чи Dynafit Radical. Та не забувайте одягти на себе ще якусь вітрівку чи віндстопер. Дихаючі фліси, як правило, дуже гарно продуваються. Дякую, що подивились це відео. Якщо ви хочете заглибитись у тему флісів, у тему середнього шару одягу, дізнатись, як він працює, які там використовуються технології, ми підготували спеціально для вас детальний гайд зі всіма поясненнями. Посилання буде в описі до відео. А зараз у вас на екрані посилання на наше відео про термобілизну та про те, як одягатися та не мерзнути за будь-яких умов. До зустрічі! Далі буде багато цікавого.